czy opowiadali coś, jak pani, jak było tam, zanim tutaj ich przesiedlono? No tato je było, on przyjechał tu, to było gdzieś roku 16. A, czyli już prawie dorosły. Поляків залишилися? 27 чи 26. Ні, вони приїхали сюди, так. А лишилися тут. А жиє хтось з тих, хто власне тут осідли? Чекай, зараз перетлумачимо. То Юлія, бо то є Юлія, а то є Юлі мама. Надя, то Юлі мама. Зараз по німецьку, так? Тлумачиш, так? Юлія зробила листе. Tu jest 27 rodzin, którzy mieszkają w Kozakach. I to, gdzie krzyżyki widzicie, to wszyscy pochodzą z tej wioski koło Przemyśla. Korytnik. Korytnik. To nie wszyscy z Korytnik, no tam bardzo jest. Tam plusiki to Korytnik, a reszta tam na inni tam. Aha, inni, ale też blisko Przemyśla, tak? Jedynie, że to nie tylko te. Widzę 27 familii. Ale tu we wszystkich Kozakach, wszystkich rodzin to około 50. To nie rodziny. To właśnie ludzie, oni tak sobie posiedzieli. Pojedyncze osoby, tak? To nie pojedyncze, to rodziny. Każda jedna nie. Ja to rozumiem, że to nie. Każda jedna rodzina nie mogę być. To rodzina, no tak. Nie, bo by napisała ty Meczko Stanisławi, ty Meczko Michał, tak? No ale to dwa bracia i dwie rodziny. Aha, to familie. To był tam po piatro, po czwartego rodzinę było. Ze wschodniej części Rosji czy tak samo przyjechali? Ukrainy. Ukrainy? Nie. Nie? Także wszyscy przesiedleńcy to byli z Polski, z Polski, tak. I z okolicy Przemyśla, tak? Tak. A jak to tam było? Dlaczego oni przyjechali do... Przymusowe takie było wyselenie, przeselenie. Przymusowe. A jak operacja to było? Wisła. Znaczy oni, tam jakieś soldaty byli, którzy mówili, że... Macie już jechać? Влада так було, влада приказала їм їхати. Хто хотів скоріше поїхав, а хто не хотів, вже сиділи, а потім примусово вже заставляли виїжджати, переїжджати туди. Значить, що в початку було так, якби розказ, що хочеться їхати, то виїхали тому, хто зостав, потім на сили. А потім на сили. Які категорії були власне примушання людей? Ні, примусово поляки виїхали. Так, попередили, що маєте виїхати звідси, туди. Поляки, а звідти там українці сюди мали переїхати. А ви звідти не хотіли їхати? Хоча завжди православний? Ні. Яка категорія власне була? Яке було... Хто мав зостати, а хто мусив їхати? Ні, ну були такі, що там не хотів і не їхав, і вже там... Багато що тут залишалися. Є такі родини польські, що залишалися. Озбишко. Їм цікаво спитати, то хтось, наприклад, були з Головацької ради, так званий, так, був якийсь там Брезис. О, чи там їх давали якісь пільги тим, чи всіх не дивилися, так складно кажуть, на звання? Чи ти рядовий, чи ти генерал? Всіх виселяли приводити? Ну, був такий приказ, наскільки я знаю, що сказали, маєте виїхати сюди. І я наскільки знаю, що поляки звідси з уходою їхали туди. Збиралися і їхали. Тому він вже хентні поляки виїжджали. То правда, то не відомо, але... Ну, хентні, бо мусили виїжджати. То теж примусове було. Але я ще раз запитам. Ну, але то не то питання, як ви виїжджали. Які були аргументи, що та родина має виїхати, а не інна? Jakie właśnie, jakie... Jak ale skąd ty tak? Tak, no w ogóle, na przykład jest wioska w Polsce i jak oni selekcjonowali tych ludzi, że ci muszą wyjechać, a ci mogą zostać? Jakie były kategorie? Jakże Ukraińcy? Na jakiej podstawie oni określali? Bo wiadomo, że były wiele rodzin mieszanych. I na jakiej podstawie oni selekcjonowali, że ci mają wyjechać, a ci mogą zostać? Значить, мають сформувати, щоб чоловік міг бути поляк, жінка українка. Тут у нас таки є Олюба Баничка, може хто знає там. Її
тьотя мені розказувала, що її чоловік був українець і вона лишилася вже тут. Бо він не хотів їхати, а вона була полька, так. А він не хотів їхати, бо він українець, на шахті тут робив, не поїде туди, лишився. А, ну, ваш аргумент. Так, так, я розумію на тим терені, але мені ході власне, як селекціоновано там, коло Пшенишля, на стороні Польщі. А там так само так. Українці діти, хто не виїхав скорше, заставляли вже примусово. Ну, почекай.